Із плакатами в руках активісти просять президента України врятувати кінотеатр «Київ». На Банковій у четвер мітингували активісти, що стали на захист культурного центру, який міська влада віддала в оренду іншій компанії. Поки йде судовий процес, без судового рішення не мають нікого права виселяти. О 10 ранку, 7 червня, 50 чоловік муніципальної охорони увірвалися в будівлю, заблокували її. Назвали це інвентаризацією. Термін оренди кінотеатру сплив ще на початку року. Тоді столична влада попередила про оголошення конкурсу. Начебто адміністрацію міста не влаштовувала низька вартість платні, що її давав орендар. Переможець конкурсу «Синема-центр» сплачуватиме в 50 разів більше. Керівництво кіноцентру, яке тут перебуває від 99-го, з таким рішенням не погодилося. Будівлю залишати відмовилися, але минулої п'ятниці їх змусили це зробити. Я прийшла на роботу, хочу попасти на своє робоче місце, мене не пускають. Не пускає оці хлопці, які там стоять за воротами. За паркан зась, бо там триває інвентаризація. І колишній орендар не має жодного документу, який би свідчив про те, що вони можуть знаходитись в цьому приміщенні. Тому активісти вийшли на вулицю. Спочатку мітингували біля стін столичної мерії. Тепер листа з вимогами принесли і президентові України. Ми попросили, щоб він, згідно своєї посади, наложив мораторій на дії глави адміністрації міста Києва. Також ми просили, щоб відсторонили від своєї посади Віталія Володимировича Кличко. Дійшли активісти і до суду. В господарському суді Києва оскаржують легітимність конкурсу, який провела міська влада. Найближче засідання відбудеться 18 червня.